Друзі, дорогі кияни, ворог атакував столицю і вже є жертви серед мирного населення. Внаслідок потраплення в телевежу двох, за попередніми даними ракет, загинули 5 мирних киян, які йшли по тротуару повз вежу. Я закликаю всіх киян не ходити та не їздити вулицями. Будьте максимально обережними. Цю ніч краще провести в укриттях. Зараз фахівці працюють, щоб відновити повноцінну роботу телевежі і частково відновили цифрове ефірне мовлення, а також канали, доступні в кабельних мережах, зі спутника та онлайн мовлення. Згуртуємось, щоб обороняти наше місто. Збройні сили України, поліція і інші правоохоронні структури та бійці тероборони захищають Київ. Зберігаємо витримку, бо ворог хоче залякати і деморалізувати нас. Цього не буде. Разом вистоїмо. Київ – це серце України, і ми це розуміємо. Будемо битись, і ми переможемо. Слава Україні!